Вітаю в ефірі «Тема дня». Сьогодні ми поговоримо про проблему, яка є в Тернополі, і, мабуть, не тільки. Це несанкціоновані врізки із рідкими побутовими відходами у системи водовідводу. Нещодавно наші журналісти зафіксували такий факт. На вулиці Липовій, 16 у Тернополі, це майже центральний район міста, жителі двох приватних будинків, які знаходилися на одній території, зливали в міст септика у дощовий колектор. Ймовірно, це все текло у сторону Тернопільського ставу. Про це нам повідомили в екоінспекції. Особисто про це робила на днях сюжет. Прошу подивитися. Зараз ми знаходимося на вулиці Липовій у Тернополі. Мешканці одного із будинків звернулися до міської ради із скаргою про те, що із цих будинків незаконно зливають рідкі побутові відходи. Факт підтвердили в муніципальній поліції. Факт врізки підтвердився, також дощовий колектор, також відчутно різкий неприємний запах. На даний момент проводяться роботи по виясненню всіх обставин даної врізки несанкціонованої та будуть вжиті заходи по її ліквідації. Неприємний запах у цьому місці є часто, каже жителька сусідньої багатоповерхівки Ольга Давиденко. Я живу тут, в цьому будинку Липовій 10. Ну і відповідно дуже часто неприємні запахи тут є. Голова громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик розповідає, що згідно із правил благоустрою, септики у центральній частині міста заборонені. Зливи, які йдуть із цих будинків, стікають у Тернопільський став. За цим має слідкувати водоканал. У нас географічно так склалося, що Тернопільське озеро є найнижча точка, яка є в місті. І з цієї території основне – це центр і Новий світ, тобто все, що після дощу збирається, витікає в Тернопільське озеро. Тобто це не потрібно бути спеціалістом, це елементарна географія, ми розуміємо, куди вона йде. Жодних АНС-ок на даній території, які могли перекачувати ці відходи на очисні споруди, немає. Тобто це все збирається, йде першу малу трубу, далі воно виходить в більшу трубу і йде в сторону Тернопільського озера. Поліцейські та активісти почали копати і знайшли дві труби. Власників жодного з будинків вдома немає. Нам вдалося поспілкуватися із мешканкою одного із них. Жінка каже, власник – син. У нього всі документи. Я знаю, що договір був, то водоканал робив. І є водомір від водоканалу, що до водоканалу. А що він є, має, то я не маю паперів ніяких. Ви платите комунальні послуги за воду? А як то? Газ, світло, воду, то я все плачу, а хто де платив? Отже, ми подивилися щойно сюжет. У нашій студії є гість. Це начальник Державної екологічної інспекції в Тернопільській області Едуард Ференс. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, ви проводили експертизу по даному факту. Розкажіть, будь ласка, які результати? Значить, Державна екологічна інспекція перевіряла даний факт. Нас повідомили, і в тому числі і представники з міської ради, і громадськості. Ми виїхали на місце. На місці були вже представники водоканалу. Дійсно, факт підтвердився. Дійсно, по вулиці Липовій від будинку підключилися до дощової каналізації. Таке робити не можна, це є порушення. Ми розібралися у цій справі. Встановили, що громадянам надано технічні умови для підключення до системи каналізації комунального підприємства «Тернопільводоканал», яка знаходиться через дорогу ще у 2010 році. Тобто в той час ці громадяни мали, треба було перерити дорогу і підключитися до загальної системи каналізації. Ну, напевно, чи через брак коштів, чи через небажання і відсутність контролю зі сторони водоканалу, так як вони видавали їм технічні умови, щоб зекономити, напевно, кошти, вони взяли, підключилися попростіше, підключилися до дощової системи каналізації. Свою вину, в принципі, порушники визнали, тому що тут не можна її не визнати. Громадянина ми притягнули до адміністративної відповідальності за статтею 59 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Наклали штраф у розмірі 119 гривень, максимальний по цій статті. І встановлюємо ще зараз точну кількість забраної води за період з 2010 року в комунального підприємства «Тернопільводоканал». Для прикладу, десь так орієнтовно цей громадянин, напевно, за 10 років, якщо усно він говорив, що брав десь 5 метрів кубічних води в місяць, ну, ми прикинули, що за 1000 метрів кубічних води йому ще прийдеться заплатити ще 644 гривні. Але сума, звичайно, невелика.
Але проблема в тому, що саме комунальне підприємство «Тернопільводоканал», його працівники мають здійснювати контроль. Вони дуже гарно здійснюють контроль для того, що дивляться нам, сім лічильників повставляли, але ж треба дивитися і за тим, що ми випускаємо. І даному підприємству нами написаний припис, щоб вони вжили заходів з метою виявлення і недопущення в подальшому таких випадків. Це їх пряма робота. Ми, звичайно, як контролюючий орган у цьому плані, будемо допомагати, виявляти, штрафувати. А самому громадянину, поки що одному, ми видали так само припис відключитися. Тобто зараз скид не здійснюється в ту дощову каналізацію. Ще один громадянин з другої сторони того будинку написали заяву, що він знаходиться поки за кордоном, приїде за кордоном, його та сама участь буде чекати. Тобто дві сторони, тобто і один будинок, і другий сплатять один штраф один на двох. Ну, наскільки знаєте, було два септики. Кожний заплатить окремий штраф. Наскільки нам відомо, вигрібних ям там не було. Вони напряму мали підключитися до системи каналізації, що вони не зробили. Вигрібів – це такі ями викопують, водонепроникні, куди у випадку відсутності каналізації в населеному пункті, куди видаляються ті рідкі води, або їх називають стічні води, після чого їх спеціальним автотранспортом викачують і вивозять вже на очисні споруди, для того, щоб вони так само перероблялися і вже очищалися. Ви щойно сказали, що контролювати підключення до системи загального водовідводу має водоканал. Ми спілкувалися з працівниками водоканалу, зокрема з начальником юридичного відділу комунального підприємства Василем Чорненьким. У нас є його коментар, зараз ми його подивимося, але наперед скажу, він нам пояснив, що видали вони цим власникам у 2010 році технічні умови, згідно з якими вони повинні були зобов'язатися підключитися до системи загального водовідводу. Далі водоканал не може контролювати їхні подальші дії. Це ми зараз побачимо в синхроні. Ну, з приводу причетності водоканалу до цієї ситуації, в першу чергу зверну увагу на те, що підключення відбувалося на підставі виданих нами технічних умов. Технічними умовами було чітко передбачено підключення системи водовідведення будинку до госпітальної каналізації, яка на обслуговуванні водоканалу знаходиться. На жаль, нашим законодавством не передбачено безумовного контролю нашого за підключенням, це результатами отримання технічних умов у нас. Відповідний забудівник, хто будує будинок, розробляє проект спеціалізованої установи, здійснює будівництво, потім приймає в експлуатацію. В даному алгоритмі дій не передбачено можливості водоканалу проконтролювати і десь запобігти тим чи іншим порушенням будівельних норм, санітарних норм чи будь-яких інших норм, які впливають на результати будівництва. Відповідно, в принципі, ми запобігти такій ситуації не маємо можливості. Звичайно, за результатами виявленого порушення нами будуть вжити заходи щодо усунення порушень. Зокрема, ми зобов'язуємо споживача, особу, яка отримала технічні умови, привести відповідність до вимог технічних умов підключення, тобто здійснити підключення, як передбачалося, до госпітальної каналізації. Щойно ви побачили відповідь водоканалу, як прокоментуєте це? Ну, у всіх технічних умовах прописується, хто здійснює контроль. Той, хто й видавав ці технічні умови, той мав здійснити контроль, в принципі, до кінця. Тобто, подивитися, як громадяни зробили ці роботи і фактично прийняти їхні роботи і подивитися, чи вони відповідають технічним умовам. Інше питання, що водоканал не міг би вживати заходи реагування, тобто адміністративні та інші штрафні санкції. Для того є контролюючі органи. Тобто водоканал виявляє, повідомляє, ми вживаємо заходів, наказуємо, видаємо приписи і спільними силами ліквідовуємо такі порушення. Такі порушення, я думаю, що є по місту Тернополю, фактично у нас воно все каналізоване. Воно є не поодиноке, і проблема є ще в тому, що дощові каналізації міста Тернополя не мають власника, балансу утримувача. Тобто ніхто не знає, хто підключився, в якому місці. Якщо б був баланс утримувач, він би за них відповідав. І періодично б виявляли, чи в недощову погоду відбуваються якісь скиди в цій дощовій каналізації, і виявляли би самовільно підключених.
Чи можна вирішити питання з балансоутримувачем на, ну, скажімо, засіданні виконавчого комітету міської ради чи на сесії? Ну, звичайно, ми як контролюючий орган Тернопільській міській раді видавали припис і писали пропозицію, щоб вони встановили цих самих балансоутримувачів і розробили правила прийому поверхневих вод. Цього на даний час поки не зроблено. Говорять, повідомляють, пишуть, і нам відповіді на приписи дають, що такі роботи проводяться, але поки що вони ще до кінця не проведені. Тобто, якщо поки що говорити про алгоритм дій, якщо хтось з людей побачив, наприклад, незаконну врізку в дощовий колектор, повинен повідомити спершу водоканал, тоді водоканал вас, і ви вже будете вживати заходів. Тобто, така іде послідовність дій. Ні, завжди на певній території завжди є орган місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо про місто Тернопіль, то є Тернопільська міська ради. На органи місцевого самоврядування у відповідності до статті 33 пункт Б Закону України про місцеве самоврядування покладені делеговані повноваження органів виконавчої влади, в тому числі здійснювати контроль за додержанням вимог природоохоронного законодавства. Тобто все, що твориться на території міста в частині охорони природи, має здійснювати міська рада. Інше питання, що в них ще немає таких спеціалістів, які поки би забезпечили такий дієвий контроль, через то є ще спеціально уповноважений орган Державної екологічної інспекції. Тобто повідомляють напряму до міської ради, в них є гаряча лінія, в них є муніципальна поліція. Дивляться, якщо це не віднесено до їхньої компетенції, а віднесено до компетенції Державної екологічної інспекції, повідомляють нас. Тобто в нас взаємодія із Тернопільською міською радою і муніципальною поліцією є. В телефонному режимі говоримо, яке порушення, і реагуємо відповідно, не чекаючи і не перекладаючи ці обов'язки на когось другого. В конкретному випадку рідкі побутові відходи, тобто вміст септика, мешканці близько 8 років викидали у дощовий колектор. Ви можете сказати, куди текли ці всі відходи? Ну, фактично, вони не вміст, в них вигрібної ями немає. Вони просто прямо її підключали до дощової системи каналізації. Саме та дощова каналізація, що йде по вулиці Липи, вона виходить біля колектора на вулиці Шептицької. Тобто воно попадає в річку Стрипу нашу. В річку Серед, звичайно. Закінчується Тернопільський став, починається річка Серед, і в районі базару ті стоки попадають в річку Серед. В районі парку Топіль, чи я так розумію? Ну, в кінці базару, там, де ближче до об'їзної, до Петрики. Без очищення це все? Без очищення, звичайно. Всі ті води, так само, це є проблема наша. Міста велика, тому що Тернопільський став – це наше унікальне таке озеро, де люди купаються, відпочивають. І факт того, що зі всього міста Тернополя ті дощові води, там чотирма, чи може ще й п'ятий спуск, попадають всі неочищеними в Тернопільський став. І проблема, щоб вирішити, щоб наш став не цвів. Насамперед треба закласти, розробити якусь проєктну документацію, таку дієву, відвести всі ті стоки дощові, прийняти рішення, відвести десь в сторону очисних споруд, щоб фактично, щоб вони зовсім не попадали. Це можливо, це реально, чи можливо, це надто дорого? Воно є реально, воно є надто дорого, але нічого не буває реально. Треба, щоб було бажання. Воно є непопулярне, такі зати, але його треба зробити далі, щоб зберегти нам наш став. Воно витікає вже за ставом, тобто ці стоки, конкретно з цієї вулиці. Скажіть, будь ласка, чи є ймовірність, що воно могло змішуватися з водою, яка в ставі, в якій зараз якраз, от, наприклад, влітку часто купаються тернополяни? Саме вулиці з Липови, чи взагалі ті стоки дощові? Ті, які вже витікають за ставом. Ті, що витікають за ставом, вони не можуть попадати, тому що став витікає в річку Серед, вона далі йде в сторону Березовиці. Походу, вона назад не може попасти. Тобто змішатися це все не може перейти. Ні. І розкажіть, будь ласка, небезпеку цих викидів. Знаємо, що хімічні речовини від миючих засобів є дуже шкідливими і погано впливають на, скажімо так, флору і фауну підводного світу. Тож розкажіть, в чому саме небезпека цих викидів, якщо не говорити вже про те, що тече з унітазів. Ну, щоб сильно налякати людей, це є просто господарська побутова каналізація. Якщо навіть вона, бо в нас ще є багато, в нас проблема є Тернопільської області, що ще не всі населені пункти обладнані очисними спорудами. Тобто зараз от йде Тернопіль, далі йде Теребовля. Вона ще не обладнана, там поки що передбачається будівництво, але так само зі всієї Теребовлі скиди йдуть без очистки. Ці господарсько-побутові, щоб ви собі розуміли, зі всього міста Теребовлі йдуть скиди в річку, не очищені, ту саму річку Серед. А тут тільки ми зараз говоримо про одну, ту, що виявлено
Один випадок. Фактично, це є мізерне. Фактично, якщо навіть ті господарсько-побутові води попадають в річку, вони потім далі розчиняються, річка фактично очищається, самоочищення відбувається. Це не є якісь небезпечні речовини, це господарсько-побутова каналізація. Тобто це не є аж на дуже страшно цей випадок для нас фактично, але ми завжди, як свідомі громадяни, ми повинні переживати за те, щоб в нас все було чисто. Якби кожен переживав і всі населені пункти в нас були каналізовані з очисними спорудами, ми просто би знали, що водички чистенька, що її можна навіть пити. Зараз ви кажете, що конкретно цей випадок не створює великої небезпеки ні для людей, ні для природи, але все-таки бувають такі випадки, якщо їх всіх зібрати докупи, скажімо так, наскільки небезпечно є ці всі речовини хімічні, якщо вони знаходяться в воді, в якій плаває риба? Значної небезпеки, навіть якщо трошки буде більше господарської побутової каналізації, значної небезпеки не завдасть, риба від того не загине. Проте вода буде забруднена, якщо воно в певному місці буде впадати, а хтось хоче собі поплавати чи з вудочкою посидіти, буде, звичайно, неприємно. Зараз у мене запитання про штрафи. Ви вже сказали, що приблизно 644 гривні це орієнтовно заплатять власники двох будинків одного, за те одного так. По одному будинку, скажімо так. За те, що вони 8 років зливали всі ці побутові відходи в несанкціоноване місце. Чому такі низькі штрафи і чи не вигідно їм би було зливати і далі просто раз на 8 років заплатити цих 644 гривні і 119, як ви казали, штрафу за незаконну піску? Звичайно, якби всі закрили очі, то звичайно їм це вигідно робити, тому що якщо порахувати тарифи, скільки ми платимо за скид каналізацію, то вони набагато би були більше. Але для того і є і підприємства комунальні, ті, що займаються водопостачанням і водовідведенням, для того є контролюючі органи, для того є органи місцевого самоврядування, для того, щоб таких випадків у нас не було. І з приводу штрафів, тобто, чи можна якось за допомогою штрафів впливати на людей, якщо вони в них такі вони низькі? Зрозуміло. За таке порушення ви підводити під те, що зразу, можливо, мала бути кримінальна відповідальність, це є незначне порушення. Незначне порушення. Шукати треба початок в тому, щоб треба його перше було виявити, не дотягувати до того, що люди вже користуються 10 років. Треба було його виявити на протязі місяця-два, і такого би не було. Оце насамперед те, що ми маємо робити. А не чекати, поки пройде 10-15 років, і казали, як людину можна сильно наказати. Тоді ще кілька слів скажіть нам, будь ласка, загалом, чи часто бувають такі випадки по області? По області сказав, що очисні споруди, фактично, у нас є діючі очисні споруди, це в місті Тернополі, це є в місті Почаєві, добудовуються очисні споруди в Чорткові, почали зараз за фонди регіонального розвитку, працюють очисні споруди в Копичинцях, в Ланівцях, в Шумську, деякі з них ще працюють неефективно. Тобто на даний час можна сказати, що працює фактично десь половина очисних споруд, з них половину не працює, і третина працює неефективно. Тобто ситуація в даному напрямку, її треба покращити, на це треба витрачати кошти. На це для того, щоб експлуатувати очисні споруди, потрібний кваліфікований персонал, потрібно, щоб очисні споруди не зупинялися, бо там є спеціальний мул такий, який, коли зупиниться робота очисних споруд, він просто вмирає. Має бути все відлагоджено. У нас зараз поки що такого немає. Всі ми боремося і органи місцевого самоврядування, і їх зобов'язуємо, щоб по Тернопільській області в подальшому досягнути те, щоб у нас всі були і каналізовані, і обладнані очисними спорудами населені пункти. І тоді нам стане набагато легше вже говорити із людьми і просто. І ще тоді в мене запитання. Ви щойно сказали, що проблемно в нас в області з очисними спорудами, тому що не всюди вони є і не всюди вони працюють на 100% так, як би мали працювати. Але окрім цього, ймовірно, можемо припустити, що є багато таких от несанкціонованих врізок, які йдуть, незважаючи на те, є чи немає очисних споруд також в водойми. Так, чи документуєте часто такі факти і чи буває таке по області, чи хтось на це звертає увагу? Якщо немає очисних споруд,
то це означає, що ти хоч врізується, є просто система каналізації. Ці всі відходи, що у нас йдуть від побутової системи каналізації, вони йдуть в річку. Візьмемо, наприклад, Дітербовлю, вони все йдуть в річку. Через то вже далі неважливо, чи воно врізалося в систему каналізації, чи просто хтось пустив собі трубу в річку. Воно є однакове порушення. Одне питання, це якщо вже, наприклад, населений пункт облаштований системою каналізації, працюють очисні споруди, і коли, так як в Тернополі, виявляються такі факти, коли самовільно підключаються або самовільно скидають в поверхневі водні об'єкти, це вже буде тоді вважатися серйозними порушеннями. І в мене останнє питання. Ви робите дослідження, і наскільки зараз є, якою є ситуація в області зараз по тому питанню, якому ми говоримо, саме через оці стоки, які йдуть з септиків і так каналізації і так далі в області. Тобто, що ви можете по цьому сказати? Екологічна ситуація. Ну, екологічна ситуація, напевно, ви хотіли би запитати про моніторинг вод. Державна екологічна інспекція моніторинг вод не проводить. Напевно, треба звернутися до управління водного господарства. Є в них пости. В певних точках вони можуть казати про забруднення тієї чи іншої річки. Дякую гостям за ефір. Сьогодні в нас був Едуард Ферн, це начальник Державної екологічної інспекції в Тернопільській області. Ви дивилися програму «Тему дня». Сьогодні ми говорили про проблему несанкціонованих врізок у дощові каналізації із рідкими побутовими відходами, які шкодять екології нашої області. На все добре!